Надавачі соціальних послуг та представники органів опіки взяли участь у тренінгу щодо найкращих інтересів дитини. Захід проходить в рамках проєкту від ЮНІСЕФ, який називається «Мінімальний пакет інтегрованих соціальних послуг для сімей з дітьми». І місто Коростень, Коростенська міська громада шляхом відбору пройшла в цей проєкт і на сьогоднішній день є учасником. Тому ми приїхали підтримати Коростень в цьому напрямку і організували таке от навчання щодо найкращих інтересів дітей. Робота була ускладнена довготривалими повітряними тривогами, але учасники тренінгу знаходили можливості для проведення заходу. Участь в ньому взяли фахівці, які тривалий час працюють у сфері соціальної підтримки сімей з дітьми. Завдання тренерів – зробити акценти, розібрати цікаві випадки та новели законодавства. А ще розглянули механізми забезпечення прав дітей з різних точок зору. Тому що попри можна знати в ідеалі законодавство, але життя і реалії життя, особливо сьогодні в умовах воєнних дій, можуть нам ставити такі виклики, на які немає відповіді прямої в законах чи постановах. І завдяки таким тренінгам ми обмінюємося досвідом, ми ділимося тим досвідом успішним, який є в інших громадах. Ми збираємо успішний досвід тих фахівців, які у нас на тренінгу, і напрацьовуємо спільні рецепти, спільні цікаві підходи до реалізації тих чи інших норм законодавства. Любов Солодухіна майже 20 років займається сферою дитинства. Починала свій шлях з київського притулку для дітей. Тривалий час працювала у Міністерстві соціальної політики. Має багатий професійний досвід як у державному, так і громадському секторі. Говорить вже не про насамперед трансформацію закладів, а на збереження сім'ї для дитини. Тобто ми маємо робити акцент не на тому, щоб закрити інтернати. Це не є мета реформи і не має бути метою реформи, а саме на соціальній підтримці сімей, щоб сім'ї були спроможними виховувати своїх дітей самостійно, щоб в громадах були усі необхідні послуги, які дозволять батькам не приймати вимушене рішення влаштовувати дитину в інтернат. Тренінг розрахований на 3 дні, в рамках якого для учасників підготували 11 сесій. Проходив він на базі Центру соціально-психологічної реабілітації.